Романе, от Путін, до речі, вочевидь готується до того, що буде збільшувати свої ресурси для задіяння на війну. От ви кажете, що він готував ресурси на те, щоб протистояти цілому світу. А в Росії пройшли більш такі жорстокі зараз зміни в Держдумі щодо посилення відповідальності за ухиляння від мобілізації, заборону виїзду за кордон тим, хто уже отримує повістки, і багато чого іншого. Зокрема, збільшення призовного віку. Багато хто говорить про те, що це шлях до такої тотальної мобілізації в Росії, залучення ресурсів, в тому числі, до речі, і наявність вагнерів у Білорусі розглядається як такий елемент, можливо, гібридних загроз для Заходу з метою протистояти якось НАТО для того, щоб спровокувати розпад Альянсу. Це так дуже, дуже загально таке запитання, на нього варто подивитися дещо вже так, відокремившись від нашого поля бою, перенестися на поле бою більш напевно світове. От що, які міркування ваші з цього приводу? Ми ж маємо розуміти, да, як взагалі відбувається війна. Є війна швидка, да, от те, на що сподівався Путін, коли задіється, коли все залежить від підготовки армії, скажімо так. От те, що сподівався Путін, за 2-3 тижні захопити Україну. І ця війна не потребує багато ресурсів, не потребує додаткового включення економіки, не потребує оцих всіх непопулярних рішень, про які ви тільки що казали, про обмеження прав людей, про економіку переведення на воєнні рейки, про обмеження якісь взагалі там фінансові людей, економічні і так далі, і тому подібне. І от Путін цю швидку війну вже програв. Тобто вони хотіли просто швидко захопити Україну і не задіяти оцей другий, який є набагато складніший, через який програла Німеччина в Першу світову війну, в Другу світову, коли її чисто економічно їх перемогли. І зараз, коли він уже вперся в цю стіну під назвою Україна за підтримки там наших партнерів, він розуміє, що далі тільки вже пішла не війна підготовлених армій, коли ми говоримо про наших офіцерів, про наших солдат, все рівно ж якість зараз уже там не така, яка була на початку, треба готуватись. Уже ж воюють не професійні армії, а мобілізовані. І зараз виграє той, у кого на довше хватить ресурсів, вистачить ресурсів. Путін це розуміє. Росія велика країна, і в неї є де брати внутрішні ресурси. В Україні цього менше, в Росії більший оборонно-промисловий будемо залежати від наших партнерів, тому що якщо один на один, ми програємо. І він сподівається на те, що наші партнери просто устануть, да, давати нам ресурс, і в один момент посадять за стіл, і Путін буде в виграшному становищі, бо він, скажімо, економічно зможе довше вести війну. Я думаю, на це він зараз сподівається, і його навіть влаштовує зараз на Херсонській і Запорізькому напрямках залишитись на цих же позиціях. А Донецький, Луганський, він буде сподіватися вийти на адмінкордони, і звідти він уже закопається і буде вести таку війну на ізмор. І він вважає, що для цього в нього ресурсів буде менше, витрачатись менше, бо він стане в оборону, а в обороні завжди легше вести війну, чим в наступу, і ресурсів витрачається менше. Тому ми маємо розуміти, що війна зараз йде в іншу фазу, оця витрати війни, економіки, ресурсів, я думаю, з наступного року, десь з січня. І тоді все буде залежати від того у нас, від партнерів і від мобілізації свого ОПК у Росії, наскільки вони зможуть більше виготовляти свого власного внутрішнього, ну і залучати своїх партнерів. Ми ж бачимо, Шойгу їздив до Північної Кореї, про щось там домовлялися, там про боєприпаси, і там є Китай, ми бачимо, що є питання Казахстану, який все-таки імпорт Росії заходить, відновлення ракет у них зараз відбувається. Тому оце якраз і буде війна економік, якої нам буде складно. Знаєте, от якраз про цю війну економік, тут же ж дуже добре покладатися на партнерів, але нам треба справді, от ви сказали, мобілізувати свій оборонно-промисловий комплекс. У нас там дуже багато роботи, направду. Зараз були рішення від уряду про виділення 40 мільярдів гривень на виробництво дронів. Армія дронів під Мінцифри оголосила про те, що 1700 машин пташок передається на фронт зараз ударних та розвідувальних. Давайте розділимо ці питання. Перше питання.
Мінцифри передає 1700 дронів. Виникає питання, в нас насправді Мінцифри опікується армією дронів, але армія дронів – це ж переважно волонтерські гроші, це не державний бюджет, тобто у нас державний бюджет не запускався 16 місяців на те, щоб ці дрони виробляти. Все і далі існує за рахунок волонтерських коштів. Відповідно, виникає питання, а чому лише зараз? От ви знаходите для себе відповідь, чому уряд лише зараз виділяє ось ці кошти на дрони системно з держбюджету? Ну, як вони пояснюють, це не було пріоритетом для них. Для них були пріоритетом, я думаю, там снаряди, танки, машини. Тобто там же ж як все відбувається, от, як я розумію, є потреба, яку формують Збройні Сили. От як це відбувається, закупки. Є потреби, формують Збройні Сили там Залужний і Шаптала, що там на найближчі 6 місяців ведення бойових дій нам треба 5 мільйонів снарядів, 5 тисяч гаубиць, десь там 300 танків, 5 тисяч бойових машин, там, ну і все інше. Да? І, там, і далі стоять, наприклад, на 10-му місці дрони. Потім ці потреби, скажімо так, виділяються кошти, там, всього там, 10 мільярдів доларів. І потім кажуть, дивіться, от це все, що ви дали на півроку, на це потрібно 30 мільярдів доларів. А у нас є 10 від наших там, партнерів і все. Вони кажуть, тоді давайте першочергові потреби. І от вони беруть ці першочергові потреби, які там, вони кажуть, а що нам потрібно, дрони, а давайте їх, до прикладу, хтось вирішує, да? Це як я зараз бачу там на комітеті, ну, давайте вони будуть на 10-му, до них дійде, давайте перше, що на фронті, в нас не вистачає градів, в нас не вистачає снарядів, в нас не вистачає там бронежилетів, ну і далі по списку. І я так розумію, що до цього просто в першочергову потребу там дрони не входили. От тому вони і тому бачили, що програму, що це можна, наприклад, закрити за рахунок волонтерів, за рахунок Мінцифри, і закривали таким чином. І в цей час от ми бачимо, що приватні компанії також розвивалися і намагалися давати через волонтерів, через якісь компанії передавати на фронт. Тому я тільки таку відповідь можу надати, тому що, ще раз кажу, от те, що нам пояснювали на комітеті. Тоді в такому випадку ще запитаю вас про ті зміни, які відбулися вже зараз в українській оборонці. Чи можна про них говорити від часу керівництва Укроборонпрому, або радше того, що було раніше Укроборонпромом, зараз називається Українська оборонна промисловість. Герман Сметанін, як відомо, вже фактично місяць назад очолив. Чи відчуваєте ви, як контролери від парламенту, що відбулися якісь зміни, і ну хочеться почути, що рух пішов в кращому руслі? Чи це так? Ну, ще рано оцінювати Германа Сметаніна, він тільки прийшов і таких змін ще там якихось не відбулось. Дивіться, для мене ключові зміни відбудуться, коли наші перші ракети полетять по Російській Федерації. Я вважаю, це те, над чим ми маємо максимально працювати наша оборонка. Це не є, знаєте, нам ракети потрібні не в першу чергу для того, щоб бомбити Російську Федерацію, а це є зброю стримування. Коли вони будуть розуміти, що в нас є такі самі ракети, як Іскандер, те, що наш Сапсан, тоді по Україні буде прилітати, а можливо не будуть взагалі прилітати. Ну так само засоби ППО. І наша оборонка має почати виробляти не те, що може виробляти, а те, що потрібно нашим Збройним силам. І зараз ми комітетом над цим працюємо. Це ракетна програма, це боєприпасна програма, те, що так необхідно, і те, що ми кажемо, що ми залежимо зараз від наших партнерів, це нові засоби ураження, в тому числі і керуємі, і артилерійські. Потихеньку це все починає вироблятися. Звичайно, не все в таких кількостях, як нам потрібно, але потихеньку прориваємось, починаємо робити. Чи є проблеми? Дуже багато проблем, які накопили за 30 років, і які ніхто не готував наш оборонно-промисловий комплекс за 30 років до такої війни. Він просто кожного року ставався гірше і гірше. Зараз намагаємося його звідти витягнути.